відіскоп. Збірна Чилі заздалегідь було відомо, що вона приїде грати. Вона приїде радувати своєю грою. Такого у чилійців не було на жодному чемпіонаті. На домашньому чемпіонаті 62-го очікували, що щось буде, і, в принципі, було. Ну, трошки підтягнули, як завжди таке трапляється. Десь збірна виходила з групи, як це трапилось за часів Саморано Саласа, минулого чемпіонату. Але минулий чемпіонат теж, начебто, така прогресивна розстановка, прогресивний а-ля успішний тренер Б'єлса. І вийшли, ну і просто впали перед бразильцями. Тут вони витримали темп усього поєдинку. Могло бути краще, могли програти, могли виграти. Остання поперечка, вона зрозуміла, коли Пінія пробивав. Це прикро для чилійців, але в цілому вони створили велику атмосферу радості. Всі їхні поєдинки були радісними, яскравими. Тобто потрібно вирощувати ще нове покоління чилійців. Це покоління, воно не стільки зоряне, скільки це покоління перевершує інші, усі абсолютно інші, своєю ментальністю. Вони нікого не бояться. Це перше таке чилійське покоління. Тому в часи Саморано, Саласа, збірна, яка приїхала 98-го, збірна, яка через дискваліфікацію не брала участь у відборі 94-го, там покоління було талановитіше, суттєво талановитіше. Ну і що, вони не могли боротися з фаворитами. Ці боролися з фаворитами не просто, а три матчі їм випало. За чотири поєдинки три матчі з суперграндами. І всім було непереливки. Одних прибили, з іншими зіграли в нічю, і лише голландцям програли наприкінці поєдинку. Тому я радий за Чилі, нічого страшного. Це команда, яка дала дуже багато. А успіхи мають пройти з часом. Відіскоп. Спортивне відео.